Вітаю! Сьогодні в ефірі астрологічний прогноз на телеканалі «Крокус». І я його незмінна ведуча Юліана Муса. Що ж підготував астрологічний прогноз для всіх знаків зодіаку на листопад 2020 рік? І як завжди, розпочнемо з першого зодіакального знаку – Овен. Овен. Головним критерієм процвітання в листопаді для Овна стане вміння розпоряджатися фінансами. Програму дій краще приховати, що стосовно бізнесу для чоловіків і що стосується покровителів для жінок. Жінку Овна першої декади чекають хитросплетіння долі і навіть, ймовірно, вступ у шлюб. Причому це заміжжя буде виключно вигідне. Овна другої декади очікує активний рух в просторі і любов до спорту. Тілець. Тілець в листопаді стане популярний серед знайомих, зможе вести свій відеоблог або написати книгу. У сімейному житті у тільця може бути не все гладко, вірогідні конфлікти, але читання книг і поради мудрих людей допоможуть йому. Відносини знака Землі краще складуться з інтелектуалами, аніж з матеріалістами. Перспективи насиченого спілкування чекають зі скорпіонами, рибами і козирогом. В цілому період хороший для інвестування. Близнюки. У професійному плані нелегко доведеться менеджерам, народженим у другій декаді. Третя декада близнюків зможе заробити за допомогою літературного дару. Венера прихильна до близнюків. Їх чекає романтика, але тільки у форматі стабільних відносин. Партнер буде ніжний і подарує море емоцій. Особливо сильні почуття можливі в парі близнюки Терези. В цілому життя близнюків буде гладким і буденним. Рак. У представників другої та третьої декади близькі любовні відносини можуть заглибитися і перерости в шлюбні узи. Також знак води схильний до ведення бізнесу зі своїм коханим. Це дає жінкам-ракам енергію, адже вони володіють отримувати добробут своєї сім'ї, ніж виражати себе у відносинах з суспільством. Це найбільш гармонійним принципом циркуляції місячної енергії. У листопаді рак знайде своє професійне покликання. Лев. У Лева ослабне бажання робити в організаціях, адже оцінка ззовні втратить для нього сенс. Транзит Юпітера, що впливає на сприяння соціального схвалення, його майже не торкнеться. Амбіції не прийдуть до Лева ззовні. В листопаді для нього найважливіше особистий комфорт. Він може працювати на простій посаді. Йому важливо, щоб робота була легкою і давала можливість відпочивати. Діва. Цього місяця успішна діва за професією – письменник, сценарист, режисер, оператор, фотограф. Діви, які працюють у сфері навчання дітей, будуть на піку енергії і зможуть випробувати поліпшення своєї фінансової ситуації. Сприятлива ситуація в листопаді у дів виникне в плані зміцнення сімейних уз, але не з усіма знаками. Покращаться відносини діви з рибами, водолієм. Проте привабливість останнього для знака Землі може залежати від його вчинків. Терези. Для сімейних Терезів домашній затишок означатиме дуже багато. Своєю енергетикою жінки створять привабливу атмосферу в домі. Всі романтичні стосунки Терезів будуть плавно просуватися до проживання на загальній території. У професійному плані будь-яка стабільна і планомірна діяльність дасть результат і в підсумку дохід. Вільні знаки повітря схильні до впливу Венери. Це означає для жінок увагу чоловічої статі. Скорпіон. Скорпіон стане головним спокусником зодіаку, причому він виявить, що для цього йому не потрібно нічого робити. Знаку води сподобається викликати пристрасть і почуття, і якщо він відчує, що навіть його пасивність діє чарівно і обранець на гачку, то скорпіон нічого в особистому житті робити не буде. А якщо він виявить, що до нього немає інтересу у зв'язку з нестачею від нього уваги або вчинків, то це викличе в ньому бажання діяти. Стрілець. Для більшості стрільців еротична складова життя не втратить актуальності, адже Марс включає в них п'ятий будинок. Любовні пригоди очікуються з друзями протилежної статі. Також стрілець в листопаді схильний до зрад. Це найбільш невірний знак зодіаку. Найбільш постійним буде стрілець першої декади. Стрільці жіночої статі отримають увагу чоловіків знаку Овен. Ті спокусять їх в процесі заміських поїздок і романтичних місцях. Козиріг.
Зустріч з друзями стане настільки приємні, що козиріг не захоче відстоювати свою позицію і сперечатися, як він це робить зазвичай. Він може випробувати справді приємні почуття безумовної любові і прихильності. Слід демонструвати свій позитивний імідж, щоб увага була позитивною. Хороші відносини з оточуючими можуть зробити козирога зіркою соціальних мереж, що позитивно позначиться на його спробах розкрити свою діяльність. Водолій. Любителям подорожі буде цікавий короткостроковий виїзд в самотнє покинуте місце, наприклад, монастирський скит. Листопад – сприятливий період для художників і письменників, які мріють подорожувати в пошуках натхнення. Закохані у водоліїв не зрозуміють їх відстороненості. Натомість втрата інтересу до близькості може бути тимчасовою. Знак повітря, незважаючи на самокопання, не втратить працездатності. Риби. Риби проявлять інтереси у сфері навчання та соціальної діяльності. Читання книг може стати цінним ресурсом для них. Проте самотність не дуже позитивна для риб. Їм варто всіляко уникати відлюдництва і без сорому заряджатися увагою оточуючих. Прекрасно складаються відносини у риб першої та другої декади з стільцем, теразами, дівою, близнюками, а у риб третьої декади зі стрільцем, раком, козирогом за умови взаємної щедрості. З вами була Юліана Муса з астрологічним прогнозом на телеканалі Крокус. Кохайте і будьте коханими!